Сила заступництва. Роздуми над Словом Божим на вівторок 7-го Великоднього тижня. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе, так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, істинного, єдиного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав. А тепер прослав мене Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли і пізнали істинно, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє – моє. І я прославлений в них. І я вже не у світі, а вони у світі. І я до Тебе йду». Цей уривок розпочинається словами про те, що надійшла година. Ота сама година, про яку у другому розділі цього ж таки Євангелія Ісус каже, що вона ще не настала. Година відкуплення людського роду. Година, заради якої жив Ісус, Син Божий. Ця година є прославленням Сина, а також досконалим прославленням Отця. Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе. Коли виконуєш волю Отця, це момент досконало Його прославлення, такого само, яке Він отримав від свого Сина. Це також момент, коли Бог обдаровує тебе своєю славою. Можна сказати, що саме тоді ми стаємо повністю самі собою, коли чинимо те, що прагне Отець. Ісус заступається за своїх учнів, але спершу проголошує свій послух волі Отця, так, наче його заступництво безпосередньо залежить від послуху. Христос був досконалий у своєму послухові, тому його заступницька молитва також досконала. Завдяки Ісусові наше заступництво теж набирає іншої сили, тому нам важливо посилатися на заслуги смерті і воскресіння Ісуса Христа. Якщо Бог не вислуховує твоїх молитов, то спробуй запитати себе сам: чи я слухаю прохань Бога щодо мене? Чи слухаю Його слово? Чи виявляю Йому свій послух? Сила заступництва залежить від смирення послуху. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.